Вона допомагала тисячам українців, які були змушені покинути свої домівки через війну. Телеведуча Леся Нікітюк на волонтерському фронті з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Просто у школі, де навчалася, створила прихисток, стіни якого стали рідними для тих, хто там оселився і знайшов спокій. Але нещодавно притулок закрився. Чому? Дивіться далі у сюжеті. Врятувати людей. Нас почали бомбити. Та бомби! Які тікали з-під обстрілів. З капуль, під обстрілом, з раненням в ноги, осколочені. Я що боялась, що будуть стріляти в спину. Чи бігли з-під окупації. По домах ходять, машини забирають, телефони мобільні людей, з хатів виганяють. І дати дах над головою тим, хто мусив кидати свої оселі у різних куточках країни. Звідки ви до нас приїхали? Херсонська область. Ми з міста Києва. Харків. З Харкова. Село Вахи. Шарпана – це маленький гірський поселок на краї Маріуполя. З початком повномасштабного вторгнення Росії до України все це стало сенсом життя для Лесі Нікітюк. Українська телеведуча у своєму рідному Хмельницькому, у школі, де навчалася, організувала прихисток для переселенців. З 8 березня почав функціонувати прихисток, і за цей період ми прихистили майже 3 тисячі людей. Десь 320 дітей і точно зараз ми рахували 84 тварини. Ой, Боже! Ой, Боже! Потрібно було всіх годувати. Ну, а наші люблять вищий пілотаж на кухні. Тому з їжею відео у Лесі багато. Борщик, смачненький борщик. Ой-ой-ой. Зібрали, напекли хліба. Такого дружного народу, як наш, такої душі ніде немає. Тьоті, дайте мені борща! Що ви там наварили? Що ви там наварили? Відкривай! Відкривай! Ого! Який супчик в нас є! За все платила з власної кишені, допоки не під'єдналися інші волонтери, українські і іноземні підприємці. Одні везли свиней. Інші везли картоплю, бренди українські. Та вже до червня потік переселенців скоротився. Тимчасовий прихисток у школі нещодавно закрили, бо усім людям з нього знайшли постійне житло. Тобі подобається будинок? Да. Це кухня. О, абсолютно. Тут спальня, Захара. Саму круту кімнату вибрала собі. Коли прибирання зробите, запросите в гості? Да. Та попри закриття, продовжуватиме роботу координаційний штаб Лесі у Телеграмі. Адже українці з усього світу й далі надсилають гуманітарні вантажі. І у цьому телеведуча бачить величезну силу нашого народу. Це магія, це енергія, це наш бойовий дух. Я не знаю, це... І я з Сергієм Притулою спілкувався, і він так само речі розказує. Просто якийсь дядько каже, хочу дати тобі гроші на фонд. Приносить 80 тисяч доларів. І це у всіх такі історії, розумієте? Леся інтригує. Скоро глядачі побачать на екранах її знов. Але це вже не буде суто розважальний контент. Так, буде проект. Буде проект. Відкрию вам невеличку таємницю. Ми зараз готуємо до зйомок третій сезон «Ле маршрутки». Тому... Все те, що я побачила, все те, в чому ми зараз всі разом, цей нелегкий шлях, це все ми покажемо в третьому сезоні. Зйомки почнуться, як відремонтують обстріляну росіянами маршрутку. У ангар, де та стояла, прилетіла ракета. Але певнить, вона обов'язково заведеться і знову поїде. А допоможуть ті, кому допомогла вона. В мене були переселенці, дві сім'ї дуже хороших з Бучі, і в них свої СТО, і благо якось там основна частина техніки вижила, і вони пообіцяли допомогти поставити на колеса нашу маршрутку. Бо що? Бо жодна ракета не в змозі зупинити українців. Буде боротись до кінця, а потім будемо святкувати перемогу. Обов'язково. Аліна Матвійчук, програма «Вікна», СТБ, єдині новини.